Вітаю, Україну! В ефірі програма «Позиція» і сьогодні ми говоримо про перспективи євроатлантичної інтеграції нашої країни. У студії народний депутат України Олег Осуховський. Доброго дня! Вітаю вас! Історичне рішення прийняв парламент нещодавно. Мова йде про скасування позаблокового статусу. Воно набрало конституційну більшість. Ви особисто підтримали це рішення своїм голосуванням? Ну, звичайно, що підтримав і завжди наполягав, щоб це рішення було прийнято набагато швидше. І зразу на наступний день після Революції Гідності ми мали проголосувати і зняти цей позаблоковий статус. Тому що я є головою делегації від українського парламенту в парламентській асамблеї НАТО. І чітко, коли на комітетах, на засіданнях, в спілкуванні з політиками європейськими, вони задають запитання постійно. Коли Україна позбудеться позаблоковості. А чому тоді зараз, не вдалося? І зараз реально вже ті питання зняті, вже питань більше ніхто таких задавати не буде, і це дуже приємно. Звичайно, що тоді, чому не вдалося, звичайно, що це мала бути політична воля тодішніх лідерів і фракцій, і держави. Знаєте, що тоді було прийнято дуже багато законів, і якось так постійно уникали. Ну, можливо, було і тиск зі сторони сусідів, але він є і тепер. Ви знаєте, що навіть Медведєв вчора прокоментував у Фейсбуці, що це крок перетворив Україну у потенційного військового противника Росії. І, звичайно, що Росія це є противником, тому що Росія є агресором, а ми і наше українське суспільство, ви знаєте, що більше 50% зараз підтримує вступ України до НАТО. Більше 50% українських громадян. От разу ж ви згадали реакцію Російської Федерації. Дійсно, Дмитро Медведєв, він навіть порівняв от скасування позаблокового статусу вже, по суті, із подачою заявки на вступ до НАТО. От чи не остерігаєтеся ви того, що неофіційна війна переросте в офіційну? Чи готовий парламент до цього? Ну, ми зараз прекрасно знаємо, що в нас в країні проходить не АТО, а війна між Україною і Росією. І це всі прекрасно розуміють, зокрема, наші партнери з Європейського Союзу, зокрема, наші сусіди Польща, Литва, Латвія, Естонія, яка дуже відстоює, зокрема, позицію України в парламентській асамблеї НАТО і в Європейському Союзі, тому що чітко є розуміння, що ми зараз тримаємо Росію на кордонах України, на східних кордонах нашої держави. І якщо б не Революція Гідності, якщо б наші хлопці зараз не боролися з російськими окупантами на східних теренах нашої держави, то реально ми розуміємо, що російські танки вже би стояли до того часу під польськими кордонами. І зараз весь світ об'єднався проти Росії. Ви знаєте, які зараз є серйозні санкції, які б'ють дуже серйозно по російській економіці і, напевно, по російській армії, тому що вони величезні бюджети постійно закладали на оборону Росії. Зараз вони того не можуть робити, тому що барель нафти постійно падає, долар також, як і в нас, росте, в Росії ще більше. Однозначно, що економічна ситуація в Росії дуже погана. Я думаю, що все ж таки наші колеги, партнери розуміють це і розуміють, що Путін, можливо, навіть хоче почати Третю світову війну, і Україна зараз стримує агресію Росії на своїх кордонах. Ви для себе впевнені, що от така позиція наших європейських партнерів, економічна ситуація в Росії, вона все ж таки не дасть Кремлю розв'язати руки по відношенню до України, особливо після скасування позаблокового статусу? Чи все це стримає? Ну, звичайно, що Росія, вона має дуже серйозних лобістів і в Європі, і в Америці, і по всьому світу. Вона витрачає серйозні бюджети на тих лобістів, які там відстоюють російську позицію. Зокрема, ви знаєте, Росія веде інформаційну війну дуже потужну і в Європі. В неї є такі канали, як Russia Today, які постійно зомбують європейців, американців. Вони не розуміють, про що йдеться, і просто доносять ту лже інформацію.
А що стосується Росії, ну, я думаю, що Росія вже почала розуміти, що вона зробила величезну помилку, що вона затягнулася в таку довгу війну. Тому що, я ще раз наголошую, світове співтовариство дуже добре розуміє дії Росії. І Росія, для Росії потрібна Україна. І ви прекрасно розумієте, що Росії було потрібно не тільки Крим і Донбас, а Росія хотіла разом з Путіним захопити взагалі 9 областей українських. Але завдяки нашому героїзму, завдяки нашим бійцям, які до того часу стримують агресію Росії на східних теренах, Росії це не вдалося. І ви знаєте, скільки зараз є загиблих солдат російських, які загинули саме на Донбасі. І зараз матері російські піднімають величезний шум, величезну таку пропаганду проти Путіна, і народ починає це розуміти. Більше того, вже, наскільки мені відомо, зараз Україна на російській мові транслює своє телебачення на території Росії і починає розказувати правду, що насправді діється в Україні. Бо таке враження, що росіяни взагалі не розуміють. Вони думають, що в нас війна йде по всій Україні, і в нас тут і економічний стан поганий. Навіть дзвонять там до родичі, до моїх там знайомих, друзів, кажуть, переїжджайте до нас сюди і так далі. Тобто взагалі росіяни не орієнтуються, що робиться, що робить Путін на східних теренах, але орієнтуються ті добрі росіяни, які, власне, втратили своїх синів на Донбасі, які отримали цей груз 200, і ви знаєте, як ставляться навіть до тих солдат, десь там по ночах ховають і дурять і суспільство, і батьків. Так що дуже ситуація непроста. Чи вірите ви в те, що все це зможе якось змінити політику президента Росії Володимира Путіна? От остання його риторика у щорічному зверненні до засобів масової інформації, вона ж нічим не змінилася. Його позиція така сама. Звичайно, що Путіна переконати дуже важко. Він буде вже йти до кінця ва-банк, тому що йому потрібна перемога. Йому потрібно також коридор з Росії до Криму. І ми не відомо, що буде завтра. Ви знаєте, що Росія зараз підтягнула свої війська до українських кордонів, і ми маємо бути готові в будь-який час відбитися від тої агресії. Вони зараз можуть піти і на Маріуполь, і на Бердянськ, тобто пробивати собі кордон до Криму. Звичайно, що Путін не зупиниться, але зупиняє економічна ситуація дуже серйозно Путіна, тому що кожний долар з барелю – це є мільярд доларів в рік для російського бюджету, а там вже понад 30 доларів, це вже більше 30 мільярдів, а плюс до того всі інвестори повиходили сьогодні з Росії, плюс до того продукти не поставляються в Росії, тобто Росія зараз дуже в поганій ситуації, зокрема з доларом, так, якщо там, наприклад, громадянин Росії получав там $1000, так, то зараз він там получає менше $500. Звичайно, що це так само буде обурювати росіян. Ви знаєте, що вже почалися акції і в Петербурзі, і в Москві. Ясно, що активістів затримують, арештовують, знищують, але все ж таки росіяни, я надіюся, що найближчим часом усвідомлять, що Путін – це є тиран, що Путін – це є наслідник Сталіна, Леніна, який хоче розв'язати Третю світову війну. От коментуючи рішення парламенту скасувати позаблоковий статус, деякі експерти назвали його кроком назад у ті часи, коли це рішення було прийнято. Тобто відновлення такої історичної справедливості. На вашу думку, а що це рішення означатиме у перспективі? Чи наближається нас, по суті, якось до Альянсу? Ну, перш за все, також спілкуючись з політиками, з депутатами, зокрема делегатами в парламентській асамблеї НАТО, звичайно, що вони наголошують на тому, що Україна вже мала шанс вступити в НАТО. Це в період з 2014
2005 по 2010 рік, коли були помаранчеві лідери, але вони між собою сварилися, не могли поділити владу. І тобто в зв'язку на сьогодні з тим, ви навіть могли б бути членом? Звичайно, звичайно. Це ми вже були дуже-дуже близько до НАТО, і зараз ми б не мали тої ситуації, якщо б тодішні лідери між собою не сварилися. В зв'язку з тим привели злочинця Януковича, який пограбував Україну, який знищив економіку українську, українську армію, і, зокрема, прийняв цей закон щодо позаблокового статусу на угоду, звичайно, Путіну. Зараз, звичайно, що ми маємо робити дуже важливі кроки, і от про тих лобістів, яких я говорив, так, то вони чітко так само лобіюють позицію. І навіть в засобах масової інформації говориться про те, що Україна нібито не має можливості вступити в НАТО. Там високопосадовці європейські починають таке говорити. Але ми чітко, наша делегація задала запитання на парламентській асамблеї НАТО, генеральному секретарю НАТО, чи Україна має шанс найближчим часом вступити в НАТО? На що він дав чітку відповідь? Так, має, якщо Україна буде дотримуватися тих вимог, які на сьогоднішній день ставить НАТО, ставить Європейський Союз, а це перш за все переозброєння української армії, це боротьба з корупцією, зокрема і в оборонній сфері. Ви знаєте, що в нас величезна там корупція. І зараз, дякувати Богу, що уряд зрозумів, що потрібно давати величезний бюджет для української армії, тому що оборонний сектор – це є дуже важливо. І навіть більше того, я вам хочу сказати, на останньому засіданні парламентської асамблеї НАТО обговорювалося, щоб все ж таки країни-члени НАТО підняли бюджети в своїх країнах, що стосується до озброєння, до оборонного сектору. Тому що НАТО так само розслабилося. НАТО не очікувало, що Путін і Росія піде такою агресією на Україну, а зокрема на Європу. А чи правда, що конкретні умови вступу Альянс зможе висунути Україні лише після того, як буде подано відповідну заявку? І взагалі, чи обговорюється в парламенті сьогодні рішення, коли ця заявка може бути подана на вступ? Ну, перш за все, поки що я не чув, щоб було таке обговорення, але раз ми зняли цей позаблоковий статус, звичайно, що Україна буде рухатися до НАТО, тим більше в програмі уряду чітко задекларовано, що Україна повинна рухатися в напрямку Північно-Атлантичного альянсу. І це є дуже приємно. І, звичайно, що від мене, що від нас залежить, і ми будемо підтримувати, щоб Україна найближчим часом все ж таки мала ту колективну безпеку, тим більше українці нарешті зрозуміли під час, по суті, війни в Україні, що Україні потрібний захист, що Україні потрібна колективна безпека, коли в нас поряд є такий сусід, як Росія і Путін. Певно, що вам відомо, якими можуть бути умови безпосередньо для України. От якщо реформування, то чого конкретно? Що вимагатиме НАТО від України? Ну, звичайно, що перше – реформування оборонного сектору, української армії, навчання української армії. Я думаю, що найближчим часом НАТО повинно би було проводити навчання в Україні. І ви знаєте, що це є оборонний сектор, це є один з найважливіших. І також економічний стан української держави. Як буде розвиватися економіка, як будуть приходити інвестиції, як буде боротьба з корупцією. От зараз має запуститися механізм Національного антикорупційного бюро. Від Національного бюро антикорупційного буде дуже-дуже багато залежати, як буде розвиватися Україна, як буде винищуватися корупція, зокрема, в оборонній сфері. Зараз НАТО та країни-члени НАТО, зокрема, Америка, Канада, ви знаєте, що нам надає дуже-дуже суттєву допомогу. І я думаю, що та допомога буде далі йти для України. Але, знаєте, в мене є питання ще одне. Сьогодні уряд, президент заявляє, що в день на українську армію тратять 100 мільйонів гривень. Де ті гроші? Чому
українські солдати сьогодні на передовій не мають солярки чи бензину? Чому вони не мають озброєння такого, як потрібно? Це величезні кошти. Знаєте, я дуже переживаю, щоб ті кошти не списували на те, що передає Америка, Канада чи інші країни, на тепловізори, на теплий одяг, на бронежилет. Я дуже переживаю. І більше того, навіть голова канадської делегації, бо ви знаєте, що зараз прийшла величезна допомога, тобто більше, ніж на 11 мільйонів гривень, вже перший груз з 3000 комплектами теплого одягу і теплого взуття прийшов. Я дуже переживаю, щоб не списувалися гроші на, власне, цей одяг і ті речі, які передаються. І більше того, що голова канадської делегації просить, щоб ми, наша делегація українська, яка зараз є в парламентській асамблеї НАТО, бо, по суті, це завдяки тому, що ми підготовили лист, голова канадської делегації пішла до прем'єр-міністра і каже, конкретно потрібно допомогти Україні тепловізорами, бронежилетами, касками, теплим одягом. І уряд почув і зараз допомагає Україні. І ми будемо контролювати, щоб справді ці тепловізори, цей теплий одяг пішов на передову до українських солдат, а не був десь там на базарах чи десь не продавався волонтерам. Ви згадали про боротьбу з корупцією. Ви вдруге увійшли до складу комітету з протидії та боротьби з корупцією. Певно, що цими питаннями і будете займатися. Які напрацювання на наступний рік? Ну, перш за все, це є закон про Національне антикорупційне бюро. От зараз в нас проходить комітет. Чи все відбувається для вас як депутата прозоро і зрозуміло? Так, зараз все відбувається прозоро і зрозуміло. Ми зараз в конкурсну комісію від українського парламенту делегуємо три особи. І також три особи має делегувати український президент та український уряд. І я думаю, що найближчим часом директор Національного антикорупційного бюро буде призначений. Ця людина має бути достойна, ця людина має реально мати досвід боротьби з корупцією, ну, і в Україні, можливо, це буде іноземець. Ну, от на що натякає президент, обіцяючи приємний сюрприз? Це може бути також людина з-за кордону? Звичайно, що може бути людина з-за кордону, тому що сьогодні ми повинні розуміти, що українці, зокрема, ми можемо очолювати і національні антикорупції, і міністерства, але в даний момент, ну, якщо нема в команді таких людей, які би могли очолювати Національне антикорупційне бюро, то, відповідно, треба тоді покладатися, можливо, на закордонних спеціалістів, які мають досвід боротьби з корупцією, зокрема, в своїх країнах. Ми будемо бачити, як воно буде, тому що реально влада має дуже-дуже мало часу. Буквально 3-5 місяців часу, щоб втілити в Україні реформи, побороти хоч частково корупцію в Україні, бо ви бачите, що сьогодні приходять і в міністерства, і залишаються ті корупціонери, які були ще за влади Януковича, і всі ті схеми злочинні, корупційні, вони надалі зостаються в українських міністерствах, і далі грабується український народ. Чи достатньо коштів на цю сферу планує виділити уряд у 2015 році? Ну, наскільки я знаю, якщо б депутати, громадські активісти не підняли шум, то взагалі не хотіли нічого закладати в бюджет, зокрема на Національне антикорупційне бюро. Але нібито планується виділення десь 300 мільйонів гривень, і, власне, працівники Національного антикорупційного бюро, звичайно, що мають мати достойну зарплату, щоб вони справді боролися з корупцією, щоб вони не дивилися, що хтось буде давати їм хабар, і їхні сім'ї мають бути захищені як соціально, так і фізично, і, зокрема, працівники також мають бути захищені фізично, тому що боротися з тою бандою, з олігархією в Україні дуже небезпечно на сьогоднішній день. Ну і на завершення нашої розмови, ваше очікування і від роботи, і взагалі від виконання бюджету на оцей рік, який він буде, 2015-й?
Ну, перш за все, ви знаєте, що бюджет нам дали буквально в той самий день голосування, тільки в 10-й годині. Це вже є порушення регламенту, тому що народним депутатам бюджет повинні були дати за 4 дні, щоб вони ознайомилися. І зараз, звичайно, що ми опрацьовуємо, зокрема, на нашому комітеті по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією, ми будемо розглядати кожний пункт на предмет корупції. Ми співпрацюємо зараз з громадськими активістами, які нам також підказують, де можуть бути корупційні схеми. І, звичайно, що ми будемо робити все для того, щоб цей бюджет був нормальний, був не антисоціальний, а, власне, щоб цей бюджет боровся з олігархією, тому що нам потрібно в олігархів забирати гроші і фінансувати на сьогоднішній день як соціальну сферу, так і оборонну сферу української держави. І я думаю, так і буде. І, звичайно, що український парламент має приймати більше законів, які сьогодні будуть проводити реформу в Україні. Я вам дякую за цю розмову. Дякую. Глядачам нагадую, що це була позиція народного депутата України Олега Осуховського. Залишайтеся із парламентським і далі.